бачиш, що пані гроші не поводиться без. Ти через те, що хороша гра поводиться без грошей. Слава Україні! Герої слава! Матч 14-го туру об'єднаний Чувасюк, 9-й Володимир Финик, 7-й Василь Денис. Зараз Логан забуває свій другий гол у цьому поєдині. Номер 8. Вставай! Зараз втрата м'яча, удар, і що тут? Дивай!
Ліво, ліво, не бач, так. Так. Вася, більше ліво, ліво. Вася, Дубка, простріл, лінь. Зараз що зробити? Давай, вставай, Грець, вставай! Я граю до середини, але А я, блядь, все нормально, блядь, ну ти ж бачив, він штовхає, нахуй. Ти бачиш, що він рукою піднімає? Блядь, при чому тут ти його штовхає? Постав поле, все, блядь, що наш м'яч лишився чуть. А, блядь, іди нахер. Пізду собі то запхай, нахуй, блядь. Ти бачиш, що штовхаєш, блядь, зі мною рахунок, блядь. Дай штрафи, все, блядь. Два міняєш! П'ятий виходить. Міна! Нам нахуй п'ять! Наш подглядач. Три м'ячі забив Володимир Гайонов, два – Юрій Богу. Богу – два матчі, шість голів забивав.